Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше з вами здоров'я. Сьогодні про цукровий діабет. Причини його виникнення, як діагностувати і чим в результаті лікувати, мені розповість ендокринолог Волинської обласної клінічної лікарні Людмила Коренюк. Вітаю вас у студії. Вітаю. Діабет – наболівша тема уже не один десяток років. На жаль, темпи поширення цього захворювання не зменшуються. Коварство в тому, що його можна не відчути у випадку другого типу цукрового діабету, але сидячи тихенько в організмі, він сприяє розвитку ускладнень. І оскільки більша частина цукрового діабету на планеті представлена другим типом, тобто інсулін є, але сам інсулін не зовсім працездатний, і немає ефекту його потрібної дії. Тому в зв'язку з його прогресуванням цукрового діабету другого типу, невчасною діагностикою, в усьому світі ми маємо прикрі ускладнення його панування у вигляді судинних катастроф. Угу. Інфаркти, інсульти, ампутації – будь-що в медицині простіше попередити, ніж лікувати. А попередити, виявляється, можна задовго до виникнення проблеми, за 5, подекуди 10 років. Тому людина має знати, в якому віці і з якими нюансами здоров'я, історії в родині, вона має звернути увагу на себе, віднестися до медогляду серйозно. Ви сказали вже про те, що треба стежити за тим, які в кого були хвороби раніше. От, власне, за чим стежити, аби зрозуміти, що діабет може виникнути і в нас? Не зовсім хвороби, а от вивчати історію власної родини. І свою також. Якщо в родині є цукровий діабет будь-якого першого чи другого типу, а особливо другого типу, коли порушення вуглеводного обміну є у родичів першої лінії, тобто батьки, брати, сестри, якщо людина схильна до надлишкової ваги, це і більший індекс маси тіла, ніж 25, а тим більше, якщо він вже 30 перекрокнув, також може бути ще все гаразд з індексом маси тіла, дуже важливо слідкувати за об'ємом талії. І от якщо у дорослих жінок він уже більше, ніж 80, у чоловіків більше 94, значить це привід звернути увагу на показники вуглеводного обміну. Якщо людина мала медогляд, здавала аналізи на ліпідний обмін, і є підвищення рівня холестерину, особливо тригліцеридів. Якщо в людини в анамнезі перенесений хвороба Боткіна, має хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, якщо це жіноцтво і народжували жінки діток вагою 4 кілограма і більше, на сьогоднішній день також приділяється увага жінкам, у яких дітки мали вагу низьку, 2,5 кілограма і менше. Якщо в жінки була багатоплідна вагітність, якщо у жінок було багатоводдя, гестаційний діабет під час вагітності, або прикрі факти народження дітей з вадами розвитку, якщо в родині у родичів близьких є такі прикрості, як інфаркти, інсульти, це групи ризику. Маючи таку ситуацію, для людини обов'язковим є контроль рівня глюкози протягом року мінімум один раз. Я неодноразово вже зіштовхуюся з тим, що лікарі говорять, що в першу чергу це спадковість. А все ж, чи в випадку цукрового діабету якось і наш спосіб життя теж негативно впливає на те, що він може з'явитися?
Коли мова йде про цукровий діабет, який переважно пов'язаний з надлишковою вагою, це дуже модифікований момент. Угу. Так, спадковість, але тут можна до проблеми не дійти. Спадковість має значення. Чому я називаю факт, що люди, у яких кровна рідня першої лінії мають проблеми, обов'язково повинна тримати на контролі показники власні і на контролі раціональність харчування. Причому слово «дієта» в медицині, конкретно в ендокринології, це нешановане слово, того, що людина не може знаходитись на дієті протягом всього життя. Угу. А те, що ми рекомендуємо людям з проблемним вуглеводним обміном, це раціональне харчування. І якби ми всі так харчувалися, то проблем, яким передує надлишкова вага, того самого цукрового діабету, дислепідемій, артеріальної гіпертензії, було би в рази менше. Яке це раціональне харчування? Раціональне харчування – це тричі на добу без перекусів. Перекуси незначні, дозволені, але в індивідуальному порядку оговорюються такі моменти, вирішуються для себе з розумінням, що в перекус можна, а що робити не варто. Принципово важливим раціональне харчування є сніданок. Його пропускати категорично не можна, і він повинен бути до 8-ї години. Людина, яка має сніданок пізніше, пропускає в 10, в 12, вона, як правило, має поступовий набор ваги, а те, що набирається поволі, воно дуже важко потім з ним попрощатися. Принциповим важливим моментом раціональності харчування є обід, який має бути до екватора дня, до 3-ї години, того, що ми більше рухаємося до 3-ї години, ми більше працюємо розумово, у кого який, яка сфера діяльності. Відповідно, калорій палити нам на цей період часу потрібно більше, і вони не будуть в організмі застоюватися, відкладатися. Вечеря за 3-4 години до сну – найраціональніший момент з 6 до 7. По графіку роботи іноді людина не може встигнути саме в цей період часу. Останній прийом їжі допустимий до 20.00, але тоді правила вибору продуктів повинні бути трошечки жорсткіші, знаючи, що все, що буде більше, воно буде некорисним. Раціональність харчування – це обов'язково щоденно використовувати в раціоні овочі. Тобто овочів, от коли мова йде про перекуси, якщо людина мусить їх робити, бо їй некомфортно їсти три рази в день, то саме овочі краще використовувати на перекуси, а не фрукти. Ага, от так. Якраз за фрукти хотів уточнити. Чому ні? Ну, в принципі, на сьогодні найкращий фрукт – це овоч. Є такий мем в медицині. Фрукт – це калорія легка. Фрукти, ягоди, які ми любимо, фрукти, ягоди, солоденькі, смачненькі, які підвищують кількість ендорфінів в організмі. Відповідно, вони дергають за мотузочки, за рівень інсуліна в крові і сприяють тому, що після такого продукту, якщо він просто йде в перекусі, дуже швидко вистрибує з підшлункової залози велика кількість інсуліну. Цукор в крові миттєво падає, це фізіологічно. І за пару часу після такого продукту знов-таки хочеться їсти. Тому фрукти – це добре, але споживати їх найкраще в кінці правильного сніданку чи обіду, маючи дозованість порцій. Якщо людина абсолютно не має ніякої проблеми з вагою, вона може собі дозволити більше. А я говорю про тих, хто мають спадкову проблему з надлишковою вагою, і це модифікована річ. Відповідно, якщо буде приділятись увага тому, що я їм, о котрій годині, в якій кількості, в якій послідовності, то питання спадкової надлишкової ваги можна тримати під контролем. Пам'ятаючи, що все, що не вода, це їжа, і тому механічна термічна обробка їжі тих же фруктів збільшує калорійність цього продукту і стає нам некорисна. Тобто краще з'їсти яблуко
аніж компот, а я його не солоджу, а не має значення. Виварюються вуглеводи, продукт стає некорисним. І навіть сік. Якщо це сік фреш, ну, це не є категорично заборонений або шкідливий продукт, це не так. Но пам'ятаючи те, що я щойно розказала, пам'ятаючи, що це продукт, в якого забрали, по суті діла, волокна, так? І зробили його дуже легким для засвоєння, для підйому рівня цукру, відповідно, інсуліну в крові. Тому фреші допустимі, але це має бути не частіше одного разу на добу. Соку має бути 2/3 стакана, 1/3 має додаватися вода. І саме тому досить популярними зараз є смузі. Тобто там же ж якість фруктів, є, волокна є, тому воно вже трошечки підгальмовує в процесі засвоєння. Про діагностику тоді, бо причини зрозуміло, от як діагностувати, тому що ми от з вами перед ефіром, буквально сідаючи в студію, почали говорити про те, що люди дуже часто здають різноманітні аналізи, часто абсолютно непотрібні для лікаря. Так. Значить так, діагностика – це дуже прості, лаконічні і конкретні речі. Цукровий діабет може бути встановлений за допомогою глюкози крові, якщо не повезло, і ми двічі на голодний шлунок маємо показник 7 мілімоль на літр. Але правило забору рівня глюкози, його акцентую увагу того, що часто пацієнти роблять зі страху трошечки помилки. Якщо є острах перед цукром, або випадково було взято глюкозу, а вона більше, ніж 5,5, того, що це верхній кордон норми, у людини включається паніка, вона на тиждень чи на пару днів виключає з раціону всі вуглеводи, ну і робить собі ведмежу послугу того, що цукровий діабет другого типу, він прикрий, він сам ховатись вміє, нам не можна йому допомагати. Тому вуглеводне навантаження не потрібно змінювати. Це не означає, що людина повинна ще додатково доїдати там і торти, і цукерки, але вуглеводне навантаження, якщо людина звикла все-таки солодити чай чи каву, цього не потрібно виключати перед здачею аналізу. Фрукти в звичайному, як звик режимі споживати – обов'язковим є 8 годин голоду до здачі аналізу. Тобто, якщо людина, там, допустимо, 9-10 вечора, сидячи перед телевізором, забула, взяла мандаринку і пішла здавати аналіз, це є логічне розуміння, чому результат не сподобався, і якщо буде включена паніка, вона ще більше підніме рівень сахару. Другий момент. Не перевіряється, не уточнюється, вірніше, рівень стан вуглеводного обміну у людини на фоні запального процесу, того, що сам запальний процес теж сприяє підвищенню рівня глюкози. Не уточнюється глибина порушень вуглеводного обміну на фоні прийому нестероїдних протизапальних, того, що в них контрінсулінова дія, і вони сприяють підвищенню сахара, висновки робити в такому стані на цей період часу неправильно. Значить, якщо, от я називала групу ризику, хто має ризики захворіти цукровим діабетом. Якщо людина в себе знаходить хоча б один фактор ризику, то незалежно, скільки їй років, вона може йти і робити глюкозотолерантний тест. Зараз скажу, що це таке. Якщо ж у людини все гаразд, ризиків немає, всі здорові, в родині цукрового діабету немає, з фігурою все добре, то все-таки на сьогоднішній день, після 35 років, питання більш глибокого обстеження по вуглеводному обміну стоїть перед кожною людиною. Далі. Запропонувати сімейний лікар, терапевт, ендокринолог для людини з групи ризику для обстеження має класичний вимір глюкозотолерантний тест.
Обов'язковим є дві точки. Тобто зранку людина встала, заміряла сахар, причому більш інформативним є все-таки плазма венозної крові, глюкометр. В такому випадку ми використовувати не можемо для діагностики того, що це тобто є... треба йти в лабораторію. Це в лабораторію, того, що глюкометр – це є побутовий прилад. Він має право на похибку, іноді вона завелика. І тому діагностика – це є стала лабораторна техніка. Тоді людині пропонується випити розчин глюкози. Глюкоза переважно, якщо людина має вагу до 90-80 кілограм, це 75 грамів глюкози, розчинених в 200-300 мілілітрів рідини. Якщо ж у людини надлишкова вага, вага 90+, значить тут пропонується 100 грам глюкози. І через 2 години після спожитого сиропу людина повинна здати ще раз глюкозу. Причому в перерві між заборами, от я тут зараз здам натощак, а потім побіжу, мені там треба ще сходити, проплатити за квартиру, а ще мені потрібно зустрітись з товаришем, у мене ж 2 години часу. Ні. Правильність проведення глюкозотолерантного тесту – це все-таки 2 години часу на себе коханого в умовах лабораторії чи, ну, як варіант, підійти до себе, сісти в машині чи на лавочці, зайнятися чимось, почитати в цей період часу, оскільки випити, я вам скажу, 75 грам глюкози – це солодка річ, може захотітися пити. Це не заборонено, але споживати воду можна. Вода має бути, безперечно, не солодка, бажано навіть і не газована, звичайна водичка дозволена. І коли ставиться діагноз цукрового діабету? Якщо протягом доби в будь-який період часу у людини визначена глюкоза крові 11,1 і більше, тобто чи на голодний шлунок, чи через 2 години після їжі. Якщо у людини над ще цукор не вийшов за межі 5,5, а через 2 години після навантаження він менше як 7,8, це людина практично здорова. Вона продовжує правильно, раціонально харчуватись, а не дотримуватися дієти. Вона обов'язково має мати щоденне, динамічне, корисне фізнавантаження 30-40 хвилин. Це не означає, що статикою не потрібно займатися. Динаміка – обов'язково статика в задоволення м'язи підтягувати. Має бути так звана гігієна сна, тобто людина має лягати спати в 11, того, що у нас в організмі все запрограмовано, як точний швейцарський годинник. У нас всі гормони мають бути в гармонії. Але для того, щоб так було, ми повинні дійсно лягати спати в 11. Причому блакитне випромінювання з гаджетів не корисне. Тому якщо хочеться щось почитати, потрібно перевагу віддавати паперовій літературі, а не телефону, стресовим новинам, як би там не було. І мати фазу глибокого сну з 24-ї години до 4-ї ранку, того, що за таких умов цей період часу в кров виходять наші друзі, гормон росту, який виділяється в нас протягом всього життя, мелатонін, гормон щастя, дофамін, серотонін, між ними рівновага, вони є метаболітами і вони дозволяють нам не набирати лишнього, глибоко відпочивати і на ранок вставати абсолютно працездатним. Далі пропоную поговорити про лікування безпосередньо, якщо вже все ж таки діагноз було встановлено і рівень глюкози в крові, так як ви сказали, перевищує 11,1 мілімоль, так, на літр, і це в будь-який час доби. Яке тоді лікування? Тому що є таблетована форма, є, я знаю, що інсулін, і, зрештою, самі види цих ліків теж є купа. Перше, включається раціональність харчування, це елемент лікування цукрового діабету. По діагностиці далі разом з лікарем, причому ендокринологом, уточнюється тип діабету. Я хочу закцентувати увагу, не потрібно
самостійно здавати непотрібні для пацієнта аналізи. Не потрібно здавати індекса Хома, не потрібно здавати ліптинів дороговартісних, грилінів. Це, наприклад, той же індекс Хома модний, про нього багато чують. Він дійсно раніше був вживаний в медицині. На сьогоднішній день наука офіційно сказала, що він може бути замінений сантиметровою лентою і лишається корисним тільки для наукових досліджень, для того, щоб робити висновки. Якщо це другий тип діабету, а це ви уточнюєте уже з лікарем, він все розкаже, і які додаткові аналізи потрібно здати, то до дієти додається препарат номер 1 – бігуанід, діюча речовина метформін. Усереднена доза лікувальна цукрового діабету – це метформін в дозі 2000 за добу. Препарати, які допомагає з ними держава. Тобто вони в Україні доступні всім прошаркам населення з різними фінансовими можливостями. Препарати якісні, препарати, які допомагають впливати на механізм роботи, механізм патогенезу розвитку цукрового діабету, тобто той інсулін, який лишився, а подекуди його забагато, заставляє метформін працювати на робоче місце в клітину. Якщо кожному індивідуально лікар призначає цільовий рівень показників вуглеводного обміну, тобто людина з цукровим діабетом має моніторити 3 показника. До речі, хочу зауважити, що в діагностиці також використовується такий показник, як глікований гемоглобін або глікозильований гемоглобін. Це усереднений рівень цукру за 3 останніх місяці. І якщо він зроблений аналізатором золотого стандарту, він використовується для діагностики, а також протягом всього життя людина з проблемним вуглеводним обміном має його спостерігати кожних 3-4 місяці. Якщо вуглеводний обмін в цільовому діапазоні, можна, за умови людина, другий тип на таблетках, може бути призначений раз в півроку. Ну, метформін, незважаючи на те, що в медицині, в ендокринології на початках стався прорив з того моменту, коли в практиці нам стала доступна ця група препаратів, але прорив виявився необмеженим ендокринологією, того, що препарати цієї групи дуже важливі для пацієнтів в кардіології, мають офіційні до того рекомендації для застосування і в нефрології. Прорив в тому, що препарати таблетовані, які були до моменту виходу в світ нового покоління інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу, я називаю діючі речовини, в нас в Україні представлено 2 таких препарата, це дапагліфлазин і емпагліфлазин. Препарати попередніх груп мали непоганий ефект цукрознижування, але не достатньо компетентний механізм патогенетично по розвитку цукрового діабету. Тобто це були препарати, які досить потужно стимулювали підшлункову залозу, що при другому типі цукрового діабету нам не дуже потрібно. Препарати більш сучасні, якщо в людини є встановлено діагноз цукрового діабету. У людини високий кардіоваскулярний ризик. Це визначають лікарі, сімейні, терапевти. І вже на старті факту діагностики цукрового діабету можна поєднувати і потрібно поєднувати з представником цієї групи препаратів, того, що це нове покоління сприяє профілактиці отим самим ускладненням від цукрового діабету на сторону великих судин. Тобто препарати, які профілактують серцеву недостатність, інфаркт,
Пізніше виявилося, що вони чудово укріплюють нирки, дозволяють втримувати на високому гарному рівні швидкість клубочкової фільтрації. По механізму дії препарат, який був придуманий від цукрового діабету, виявляється, сприяє зниженню ваги тіла, а це важливо, тому що має легкий сечогінний ефект, посилюють зниження артеріального тиску і також зменшують рівень сечової кислоти. Ну, ми привикли, пересічний громадянин найбільше сечову кислоту асоціює з подагрою, бо то болить. Але підвищений рівень сечової кислоти – це шкідливо тим же ниркам, тим же внутрішнім стінкам судин. Ну, це про нове. Недолік цих препаратів, якщо можна так сказати, ну так, вони дороговартісні. Але якщо перспектива – це збереження життя і його якості, то лікар зобов'язаний запропонувати, а пацієнт має приймати рішення. Інсулін у даному випадку в лікуванні взагалі цукрового діабету, в який момент його ендокринолог може запропонувати або потрібен він вже для людини? І чи справді, якщо вже є інсулін, то це вирок? На сьогоднішній момент не існує поділу діабету на інсулін залежний, інсулін незалежний. Того, що, на жаль, це прогресуюче захворювання, і рано чи пізно потреба в інсуліні може статися в тому числі в людини з другим типом, який теоретично, він же ж може бути на таблетках. Та група препаратів, про яку я сказала, дякуючи їх наявності в нашому арсеналі, ми оцей процес виснаження і крокування до інсуліна ми сповільнюємо при цукровому діабеті другого типу. Того, що ми не вижимаємо з підшлункової інсулін. Ми її не робимо з нею сухеньку мочалку раніше, ніж потрібно. Інсулінотерапія при другому типі призначається, коли вона дається. От, наприклад, людина вперше діагностований діабет, глюкоза крові 13-15, тобто цифра більше 12 мм на літр. Це означає, що у людини вже може бути ацетон, а ацетон – це те, що труїть судину зсередини. Хвороба, сама цукровий діабет, прикра, вона має метаболічну пам'ять. Тому якомога швидше потрібно стабілізувати вуглеводний обмін. При таких цукрах, тим більше з ацетоном, лікар теж ще не знає, а який це тип діабету, яка тут перспектива, ще нічого не дообстежено. Значить, людина рекомендується госпіталізуватись, тому що ацетон в сечі – це крок до потрапляння в лікарню не своїм ходом через реанімацію. І оце той період часу, коли в процесі уточнення типу діабету, ступені важкості, може бути запропоновано інсулін короткий, але це, як правило, це є в лікарняних умовах. Якщо людина гарно відповідає і має цільові рівні вуглеводного обміну, які також обговорюються з лікарем кожному пацієнту індивідуально, в залежності від віку, супутньої патології, і людина може справитися з поставленими задачами за допомогою таблетованих форм, інсулінотерапія відкладається. Якщо в комбінації, якщо вже є комбінація трьох препаратів від цукру, а цільовий рівень глюкози не досягнений, тут стоїть питання про інсулінотерапію. Якщо людина має глікований гемоглобін, от ми починаємо з таблеток, начебто там не було ще ацетона, і дисципліна виходить, але вперто через 3 місяці контролюється рівень глікованого гемоглобіна, він лишається більше ніж 9%, безперечно, до таблеток, того, що вони не відміняються. Метформін поєднується з любими формами інсуліна при другому типі цукрового діабету.
пропонується препарат інсуліну при другому типі цукрового діабету. Це препарат пролонгованої дії або генно-інженерний старе покоління, яке може колотися один раз на добу, може колотися двічі на добу. Можуть запропоновані бути більш сучасні препарати, якщо в людини дуже високий кардіоваскулярний ризик, щоб не було небезпеки різкого падіння цукру. Також в арсеналі у ендокринологів з'явилися дуже гарні комбіновані препарати, які не дають можливості прогресування хвороби і поєднання базального безпікового інсуліну, там є з ще однією також новою і дуже важливою групою цукрознижуючих препаратів, це агоністи глюкагоноподобного пептиду. Вони допомагають ще й похуднути. Тобто асоціація у людини, все буде, інсулін буде набор ваги, на жаль, так. Але от на комбінованих препаратах навіть вдається похуднути. Але це вже така глибока ендокринологія, це не це можна вирішувати краще без ендокринолога. Правильно, от я, власне, хочу так сказати, що, шановні глядачі, ніколи не займайтеся самолікуванням, і будь-який прийом препаратів чи то інсуліну в будь-якому випадку потрібно спочатку проконсультуватися із лікарем і зрозуміти, як вам його приймати, в яких дозах і чи взагалі потрібно. Чи потрібно. Вже на сам кінець безпосередньо про цукровий діабет мріють люди, людство, в принципі, про те, аби ця хвороба була виліковна. Чи є в фармакології, чи, в принципі, в медицині якась перспектива того, що цю хворобу вже незабаром, все ж таки, на певних стадіях можна буде зупинити? Над цим працює людство дуже активно. Я ще хочу зауважити увагу на питаннях предіабету, того, що це теж уже офіційний діагноз. Угу. Тобто, ще раз, озброєний, значить, знаєш, що робити. Озброєний, якщо ти знаєш, що робити. Якщо є три рівня порушення вуглеводного обміну. Предіабет, який складається з двох рівнів, з двох сходинок порушення тощакової глюкози і порушення толерантності до вуглеводів. Це вуглеводи вже не в нормі, але ще не цукровий діабет. По-перше, це офіційно діагноз, а не просто стан. Він прописаний в нашій класифікації хвороб. І вже декілька років до раціональності харчування, зміни способу життя, саме за цих станів рекомендуються таблетки того метформіну, про який я згадувала, який існує вже дуже багато років, який допомагає боротися з механізмом інсулінорезистентності. І от стан, так, передіабет. Людина має можливість, ну це стосується другого типу діабету, має можливість попасти, знаєте, стоїть, да, як в билінах перед каменем, на якому написано: направо підеш, наліво підеш, прямо підеш. 25% з усієї кількості людей, чи одна третина, вірніше, не 25%, одна третина тих, хто вже знає, що перекрокнув групу ризику, має шанс, бажання його. Має шанс не просто позбутися цього стану. Угу. Тобто не дати можливості організму піти в прогресування, а поки що офіційно цукровий діабет не виліковується, але мати таку стійку ремісію і тримати цей гарний спосіб життя, матиме можливість за умови абсолютної стабілізації метаболізму припинити вживання метформіна, якщо йому була ця таблетка запропонована, і мати одужання. Друга група. Можливо, щось недотягнуто в самосвідомості, власному старанні. А можливо те, чого медицина ще не знає, але принаймні не стало гірше. В зворот в ноль немає, але не стало гірше. Ну, а там, де не дотягується самодисципліна, все-таки через 10-15, кому скільки повезе, переходить цукровий діабет. Повного виліковування, офіційно цукровий діабет на сьогодні не вилікований.
Працює все людство. Часто пацієнти запитують на прийомі, а от я в інтернеті прочитав, там пропонують ліки і кажуть, що виліковується. Справа в тому, що дуже багато відомих людей історії людства страждали на цукровий діабет. Так, і Черчилль, і Рузвельт. І ці відомі люди, вони були заможними, і вони лишали фонди. Угу. Фонди фінансові для того, хто знайде причину і навчиться вилікувати цукровий діабет. Тому прохання до всіх, хто нас сьогодні слухає, не, ви знаєте, на біді теж заробляють, так? Не вірте в ці переконливі можливості на вас заробити, що вам дадуть чарівну пігулку і ви обов'язково вилікуєтесь від цукрового діабету. Офіційна медицина ще такої методи не знає. Якщо комусь вдасться, про це знатимуть всі на планеті. Більш прикрою ситуацією є цукровий діабет першого типу, там, де, на жаль, немає в принципі синтезу інсуліна, а не просто він якийсь неправильно працюючий. І це люди, які повинні колоти інсулін з самого старту захворювання. Робота в світі проводиться, колосальна робота по діагностиці, того, що на сьогоднішній момент діагноз цукрового діабету першого типу ставиться не так, як років пару тому назад, по факту підвищення рівня цукру і початку інсулінотерапії, а по підвищенню рівню певних антитіл аутоімунних. Це не є аналізи рутинні, ні в якому разі теж не бігти і не призначати собі непотрібне. Ну, так розвивається так історія ендокринології, що 100 років тому назад цукровий діабет першого типу був вироком. Люди гинули. Так? Коли став доступний інсулін, коли його винайшли, діти приречені, бо в основному молодь хворіла, вони стали жити. І з удосконаленням самого інсуліну тривалість і якість життя людей з цукровим діабетом стала краще. Оскільки перший тип діабету, де, на жаль, часто хворіють дітки, підлітки, дуже важливу роль зіграють психологи. Так? Людина має навіть за такої не дуже великої приємності потреби постійно моніторитися, колоти пальчики. Вони гуртуються, з ними працюють, вони товаришують, вони дорослішують, вони знайомляться, вони паруються. І у них стоє питання, а чи передамо ми ризик захворіти своїм дітям цим захворюванням? І ці питання лягли в тому числі в фундамент наукового пошуку, тому дітки таких пар, по-перше, самі ці пацієнти, вони свідомо шукали запитань у науковців, і вони свідомо обстежують діток. Є такі варіанти, коли дитина, на жаль, приречена на цукровий діабет першого типу, того, що… З народження. Не з народження, ну, враховуючи спадковість, не з народження. Але визначити ризик виникнення цукрового діабету першого типу визначено. Да, шанси захворіти, ну, практично 100%. Тобто, далі, мета медицини. Найгірший перебіг цукрового діабету першого типу – це є підлітковий вік, коли йде оце дорослішання, буря гормональна і перебіг діабету дуже лабільний. Тобто цукор то падає, то підростає, це дуже некомфортно. І завдання медицини – як відстрочити стартування. Чим хай буде сформований, якомога, ну так, тут незворотнє, але щоб оцей старт стався тоді, коли це вже доросла людина, коли це вже свідома людина, коли це вже грамотна людина.
простіше це контролювати. Так, простіше, але оскільки цим дуже потужно займаються в нашому інституті ендокринології обміну речовин, проба, що зробити, щоб це відстрочити? Пробували багато деяких препаратів, вітаміни, нікотинова кислота, навіть пробували ін'єкції інсуліну короткого маленькими дозами. Найефективнішим виявився вітамін D. Є доказова база, потужна, що стабільний рівень вітаміна D – це є стабільність вуглеводного обміну. І за цими дітками спостерігають, доповідають ендокринологам на наших навчальних проєктах про свої успіхи. І ми всі віримо в те, що обов'язково, оскільки вивченням цукрового діабету займається вся наукова спільнота планети, що обов'язково знайдеться той момент, коли от наступить той момент, коли цукровий діабет буде вилікований. Що стосується цукрового діабету другого типу, де механізм в першу чергу пов'язаний з надлишковою вагою, тут все в наших руках. Все-таки, не 100%, але 90% так. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ось ця наукова спільнота, про яку ви кажете, зможе досягти того, що цукровий діабет буде вилікованим навіть в першому типі. Так. І люди зможуть трішки призабути цю хворобу, так само, як колись із винайденням інсуліну, що дозволяло рятувати життя. Але нашим глядачам хочу нагадати, що в будь-якому випадку не варто займатися самолікуванням, потрібно звертатися до спеціалістів, до ендокринологів, робити лише правильні аналізи, які дійсно вам потрібні, і тоді вже вирішувати, яке саме вам потрібно лікування цукрового діабету. А вам, пані Людмило, дуже вдячний за таку телевізійну консультацію. Я сподіваюся, нею зможуть скористатися і наші глядачі, і, звісно, прийти вже трішки більш обізнаними на прийом до свого ендокринолога і зрозуміти, яке лікування їм потрібно підібрати. Дякую, я надіюся, що почути сьогодні буде корисним, того, що незнання сіє паніку, паніки, нервів, емоцій в нашому житті, на жаль, достатньо, тому ми віримо в свою перемогу і над прикрим сусідом, і над колись цукровим діабетом. Дякую вам. Всім гарного вечора. Спасибі і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.